я, Нестера Гудіана, дозвольте представити наш проект. Маленькі кроки до збереження біорозноманіття рідного краю. Вивчаємо, зберігаємо. Вирішення проблеми збереження біорозноманітності на біосферному рівні бере початок із регіональних природозаповідних мереж, які є своєрідним каркасом екологічної рівноваги природних екосистем. Об'єкт дослідження – урочище Цикля. Предмет дослідження – рослинність урочища Цикля, екологічне становище. Мета – на основі вивчення сучасного стану флори і рослинності встановити його соціологічне значення, показати вплив на його екосистеми та запропонувати практичні заходи щодо зменшення негативних змін антропогенного чинника. Завдання – частково проаналізувати видовий склад флори урочища Цикля, зокрема його лісової частини, охарактеризувати та здійснити систематичний біолого-морфологічний та еколого-ценотичний аналізи флори, визначити склад рідкісних видів флори. Дослідити селюзії весняних рослин, розкрити основні впливи антропогенного фактора на екосистему урочища, запропонувати практичні заходи подальшого збереження рідкісних видів урочища. Урочище Цикля представлено лісовим масивом площею 29,8 гектара та осередком лишої рослинності площею 15,7 гектара. Знаходиться найближче між селами Озеряни, Мармизівка, Маркушиха, Тонка. Тому антропогенне навантаження значне. Крім того, в нас значно зменшився рівень підґрунтових вод, бо літ як таких практично не залишилося. Тому ці осередки лишної та лишноболотної рослинності можуть просто розорати, як це було з одним гідрологічним заказником нашого регіону. Завдяки співпраці з кафедрою біології Ніжинського держуніверситету та ПЗФ Чернігівської держадміністрації нам вдалося надати даному урочищу статус заказника місцевого значення 2019 рік. Лісова частина Палки являє собою ліс з переважанням берез Бетула пендуларос та дубу Кюеркус робур, частково природного, частково культури, в яких відновлюються інші листяні породи, зокрема клен гостролистий. На певних ділянках відмічається значна участь липи Тілія платаноїдес, де вона виступає як домінант або співдомінант. У нижньому ярусі часто зустрічається клен татарський, яз гладкий, осика. У зниженнях балки трапляється групування з вірхи чорної, ліси затінені до 0,7-0,8. Під лісом, як ярус слабо розвинений, в ньому представлені ліщина, свідина, крушина ламка, клен польовий, на узліссях клен татарський та чисельна популяція терену. У трав'яному покриві переважають типові неморальні види. Цікавою особливістю є домінування та співдомінування. Насамперед, на схилах зеленчука жовтого співдомінують або номінують на значній площі зірочний клан цитовидний, копитняк європейський, на схилах подекуди осока волосиста. Цікавими та багатими у даному урочищі є синузії ефемероїдів та інших весняних рослин. У складі синузії весняних ефемероїдів домінують анемона жовтицева, проліски сибірські, проліски дволисті, менші мірі, швидше як аксикатор зростає ряст ущільнений та ряст порожнистий. Значну роль відіграє пчінка весняна, особливо на знижених ділянках. Зі значним проактивним покриттям трапляються типові неморальні види – купина багатоквіткова, медунка темна, фіалка димна тощо. З рідкісних та малопоширених видів виявлені первоцвіт весняний, досить часто трапляється конвалія звичайна. На жаль, майже зникла лілія лісова та значно зменшується чисельність оману високого. Лишні ділянки переважно представники родин злакові та бобові, зокрема тонконіг лучний та вузьколистий, мітлиця біла та велетенська, коздриця лучна, конюшнина лучна, гібридна та повзуча тощо. Болотна рослинність представлена осоковими угрупуваннями та високотравними з роботу широколистого та вузьколистого. Заслуговують на увагу та становлять науковий інтерес популяції рідкісного центральноєвропейського виду суму чорнієчого, занесеного до Червоної книги України. На жаль, констатуємо зникнення червонокнижного виду горицвіту весняного, як наслідок антропогенного впливу. Моніторинг рослинності урочища показав значні зміни у фітоценотичній структурі. Якщо раніше головним деструктивним фактором був випас худоби та випилювання дерев на будівництво, то в останні десятиліття причиною дегресії стало вирубування дерев на паливо та рекреаційне навантаження. Вважаємо, що для забезпечення рекреаційних функцій урочища Цикля доцільно на території цього ботанічного заказника місцевого значення створити екологічну стежку та підготувати тематичні оглядові екскурсії на ньому, відповідно облаштувати маршрут, оглядові зупинки, підготувати путівники. Забезпечення цього дозволить підвищити рівні екологічної свідомості всіх відвідувачів Циклі, а відповідно їх екологічну культуру. Переконані, що надання урочищу Цикля статусу ботанічного заказника місцевого значення значно підвищить його природоохоронну
підтримати їх, підвищить відповідальність місцевої влади щодо охорони довкілля та проведення рубок дерев. Значить, цей куточок природи буде збережений для майбутніх поколінь. Отже, це і є наші маленькі кроки до збереження біологічного різноманіття рідного Зірянського краю. Дякую за увагу!